Вітання усім, хто дивиться нашу телепрограму о цій порі. На північний схід за 90 кілометрів від Праги розташоване енергетичне самодостатнє містечко Кнєжице. Ми ведемо звідси репортаж, що тут розташовано найпотужнішу в краї біогазову установку. Чим привабив нас, групу українських журналістів, здавалося б, периферійний населений пункт Чехії. Та тут працює найпотужніша у краї біогазова станція. На перший погляд, це типове сільське поселення. Червона черепиця на дахах, вільно гуляють люди та собаки, у ставочку хлюпочуться поважні качки. Раз по раз тишу сколихує потужне ревіння тракторів. Вони колісні, тож гладенька заасфальтована дорога ніякої шкоди не зазнає. Обабіч за підстриженими зеленими огорожами причаїлися акуратні будиночки. Доглянуті подвір'я, чисті шибки у вікнах віддзеркалюють добробут і комфорт, у якому живуть містяни. У сквері пам'ятники й невелика церква. Ми прибули до Кнєжиці у супроводі Адама Муравиця, інженера і прихильника альтернативної енергетики, який, за його власним зізнанням, побудував у Чехії багато біогазових станцій. А на велосипеді приїхав мер Кнєжиці Мілан Казда. І відразу розпочалася захоплююча екскурсія альтернативним енергетичним комплексом. Тут зуміли видобувати з відходів тепло і світло для власних потреб. І таким чином завоювали незалежність від зовнішніх постачальників. Я хотів би сказати, що цей проект з переробки відходів виявився у Чеській Республіці одним з перших. Ті чеські фірми, що брали участь у його втіленні, ще не мали достатнього досвіду. За час, що минув, вони багато чого навчилися, і нині такі проекти стали досконалими. Доки ми розмовляємо, на станцію прибувають завантажені трактори з причепами. У них відходи сільськогосподарські, побутові, комунальні й таке інше. Я не сам жадний продавач ані місцевих технологій. Я мав на старості в подстаті. Я, власне, не є продавцем технологій або чогось такого іншого. Насамперед турбуюсь про те, аби подібні проекти щодо використання біомаси розвивалися у Чехії далі і на законодавчому рівні, і за іншими параметрами. Інші параметри – це охорона навколишнього середовища, яке оберігається від забруднення стічними водами, звалищами і викидами шкідливих речовин у повітря. В тому конкретному případě, так zde jsou ve velké míře zpracovávané organické odpady, které dříve. Я б сказав, що ви маєте рацію, коли говорите про чисте довкілля. Усе, що тут переробляється, не складається в кучугури сміття, а використовується енергетично. Звалище – це неприємні запахи і забруднені водні горизонти. Окрім цього, від газів, які скупчуються, з'являється парниковий ефект. Тож ми справді рятуємо довкілля. І отримуємо ефективні соціально-економічні наслідки не лише для конкретного населеного пункту, а й для регіону. Ще в Празі Адам Моравець детально зупинився на ключових моментах історії появи у Чеській Республіці біогазових станцій. Навіщо, чому і як намагалися ми зрозуміти хід думок і дій чеських ентузіастів опісля перемоги Оксамитової революції, а згодом і відділення від Словаччини. Європейського Združення про біомасу про
Чеське об'єднання «Біом», що перероблює біомасу, складовою частиною входить до широкого європейського об'єднання «Айбіом». Тісно співпрацюючи з ним щодо розробки принципів відповідності стандартам і вимогам Єврокомісії. Одне слово, ми те лобі, яке переконує у необхідності експлуатації наших установок «Широкий загал», а також тих, хто постачає сировину на біогазові станції, аби цей процес відповідав європейським стандартам. Сьогодні до нашого об'єднання входить приблизно половина підприємств, що займаються біогазовими установками, і приблизно 80% тих, хто розробляє технології. Особисто інженер Адам Моравець зацікавився даною проблематикою ще 2000 року. А з 2001-го консультує зацікавлених у галузі енергетичного використання біомаси. Нині фірма «Біом», якою керує пан Моравець, продукує когенераційні одиниці устаткування. Це найкрупніший виробник такої продукції. Пану Адаму довелося попрацювати й у фірмах з відновлювальних джерел енергії. У Чехії прийнято відповідний закон про їхнє використання. Тож це відповідним чином вплинуло і на кар'єру самого пана інженера. Takže když já vezmu trochu tu historii, tak jak se bioplyn v České republice vyvíjel. Як у Чеській Республіці розвивалася біоенергетика? Перші установки з'явилися задля очищення стічних вод, ще в 70-ті у Пшегоні. Спочатку на ній перероблявся гній із свиноферм, а потім і комунальні відходи. Найцікавіше, що вона експлуатується і донині. Поруч споруджено нову установку, на якій перероблюються рослинні рештки. У 80-ті, за часів соціалізму, були спроби, наукові загалом, щодо випуску азотних добрив на подібних установках. Але вони виявилися марними, механізми вкрилися іржею. Нові ідеї щодо використання біогазу з'явилися після оксамитової революції. Інновація була такою – перегній змішувався з соломою для отримання біогазу. Його здавлювали, пресували, і не завжди ці спроби були вдалими, хоч сам експеримент був цікавим. Після входження країни в Європейський Союз ця робота інтенсифікувалася. А з 2005 року, після прийняття відповідного закону, з'явилося безліч різних установок. Нині Чеська Республіка виробляє 363 мегаватти електроенергії на 480 біогазових установках. Чехія посідає п'яте місце у ЄС з видобутку енергії з альтернативних джерел. Хоч ентузіазм з роками дещо зменшився. До 2012-го лише 8% електроенергії планувалося виробляти з альтернативних джерел. За рахунок використання сонячних колекторів цієї мети було досягнуто. І план навіть перевиконано. Але найдорожчим способом. Кінцевий споживач воліє ж отримувати електрику подешевше. Змінити мислення людей непросто. Хоч життєва філософія пана Адама – це все-таки акцент на використанні відновлювальних джерел енергії. Коли я повернувся із Швеції, де до кожної ферми, сільця прокладено труби з постачання теплом за рахунок використання біомаси, то зрозумів, що і чехам слід змінювати стиль мислення. І починати потрібно зі школи, прививаючи дітям до раціонального господарювання на землі. А ви не хочете самі построїти? А не хотіли бисте поставити самі місце, як у себе там? Я б сам того поставив цілком досить. Я вже набудував доволі таких об'єктів, а в моєму селі це неможливо. Немає пророка у своїй вітчизні. Під час зустрічі з нами пан Адам навів нам приклад з особистого життя. Він мешкає у невеликому приміському селі під Прагою. Сусіди інженера спалюють, коли настають холоди, усілякий непотріб – гуму, папір, якісь дерев'яні деталі з пластиком. Сморід окутує всю округу. І навіть тамтешній староста не може нічого вдіяти. Переробляти будь-які рештки на біогаз цього у Кнєжице навчилися. Ось складне паливо, солома і дерев'яні щепки, які конвеєром подаються до котлів спалювання. Тут також існує акумулятор тепла. Він покриває затрати в ньому під час години пік. Котельня, яка працює на біомасі, може існувати і як самостійна технологічна одиниця.
Původní myšlenka byla pouze kotelnu na biomasu vybudovat a rozvody. Спочатку ми хотіли спорудити лише котельну і прокласти труби до будинків, лікарні, шкіл. Та зі зміною законодавства замовили ще й проєкт біогазової установки, щоб для виробництва тепла використовувати рештки сільгоспродукції. Причому біогазова переробка служить ще й для очищення каналізаційних стоків. На 3 дні завантажується резервуар для ферментації, а потім біогаз природним чином спалюється для отримання високої температури в трубах. Технологічний процес не дає збою. Сам проект коштував приблизно 138 мільйонів крон. Третину від цієї суми зібрала територіальна громада. Найпереконливішим доказом стала низька ціна за опалення для кожного господаря. Хоч і проблеми існували. Біогазове виробництво ніколи не пахнетиме фіалками. Але ситуація з цим не така вже й трагічна. Зате довкілля чисте. Сам Мілан Казда вже 16 років є мером Кнєжице. Тут живе 480 мешканців. Він виніс увесь тягар спорудження біогазової установки, але за допомоги, наданої урядом і ЄС, це вдалося. Всього 1% населення зайнято на роботі у цій фірмі. Але всі, як за діда-прадіда, можуть розвивати домашнє господарство, вирощувати сільгоспкультури, доглядати за худобою. І будь-які відходи від цього господарювання підуть у діло. Хіба нам, українцям, не близька така життєва філософія? Варто лише націлитися на позитивні зміни і хороші результати. Сільська місцевість тут дійсно дуже сильно відрізняється від української. Рівні дороги, магазини, школи, дитячі садики, навіть в небольших селах. І до цього треба стремитися. Фахівці в Україні називають біогаз вітчизняним золотим запасом. 5-6% від обсягу видобутого у нас природного газу можна отримувати з звалищ, полігонів твердих побутових відходів. А кожне село, ферма могли б опалюватися і освітлюватися за рахунок переробки решток рослинної і тваринницької продукції, органічних речовин. Окрім дешевого світла і тепла, ще б очистилися приміські зони від забруднення і того сморіду, від якого потерпають тисячі наших співвітчизників. І найважливіше – використання біогазу – це один з кроків до енергетичної незалежності України. Потрібні ентузіасти, такі як Адам Моравець і Мілан Казда із Чехії, які послідовно втілюють найпрогресивніші технології у повсякдення –